У позаміському дитячому оздоровчому таборі Біле озеро на відпочинку вихованці Зміївської дитячої нацько спортивної школи 140 спортсменів разом зі своїми тренерами тиждень тренуються і відпочивають абсолютно безкоштовно за рахунок міського бюджету. В цю зміну відпочиває наша Зміївська ДЮСШ, США. Повністю всі відділення відділення легкої атлетики, боксу, так вандо, танці, гребля, бокс. Так что абсолютно разнообразные тренировки, абсолютно интересно всем, абсолютно. Очень хороший ремонт. Хочу поблагодарить администрацию. Здесь поменяли и крышу, и полы, и кроватки удобные. Правда, ребята? Вот. Мы любим тренироваться. У нас двухразовые тренировки. Утром зарядка, а потом тренировка. Потом мы идем Некоторые на озеро, некоторые здесь остаются тренироваться, некоторые ходят на речку. Пока мы дойдем к речке, мы как раз тренируемся. Кто пробежкой, кто идет быстрым шагом. Замечательно, природа удивительная, воздух, здесь особенный воздух. Мне нравится то, что тут ну, ну, кормят хорошо, очень вкусно. Пять раз в день кормят, дискотеки есть. И еще на озеро ходим. Это тоже очень классно. Я первый раз в лагере, и тут очень нравится. У нас много тренировок. Мы утром ходим на, на, мы на зарядку. Мы занимаемся. Сегодня делали беговые упражнения. тоже что тут дискотека, тренировка. И хорошо кормить. Через пандемію минулого року позаміський оздоровчий табір Біле озеро не працював. До останнього залишалася незрозумілою ситуація і цього року, але у Зміївській міській раді все ж таки прийняли рішення відкрити табір для відпочиваючих. Він став одним із шести дитячих таборів на Харківщині, які цього літа змогли оздоровити дітей. Щоправда, зміни на білому озері скоротили до 14 днів, але як завжди, зробили їх цікавими і тематичними. Дві зміни, які ми провели, були лише по 14 днів. Це були відпочинкові зміни. Але ж все рівно для наших діток ми зробили невеличку радість по 14 днів дві зміни. Перша зміна була піратською, а друга зміна була Аліса в країні чудес. Дві зміни тематичні. Було здоровлено на першій зміні 85 діток, а на другій 87, тобто всього 172 дитини. Відпочинок на Білому озері один з найдешевших на Харківщині. Цьогоріч путівка на 14 днів коштувала лише 5 тисяч гривень. За кошти міського бюджету вдалося й покращити умови проживання дітей, виконавши ремонтні роботи. Трошечки змінилися наші умови проживання, оскільки наша міська рада допомогла нам з ремонтом, нам поміняли дахи на корпусах, нам зробили пластикові вікна в усіх дитячих кімнатах. У корпусі номер 3 зробили нам нову підлогу з лінолеумом, придбали електром'ясорубку. Спортивний інвентар різноманітний, тобто, все-таки щось ми нове в цьому році придбали, і думаю, відпочинок наших дітей від цього тільки змінився на краще. Також у таборі сподіваються, що в наступному році він вже працюватиме повноцінними змінами і зможе оздоровити більшу кількість дітей з усієї Харківської області.